Що визначає кордони нашої совісті? Або ж хто їх визначає? Для когось є нормою зайти у приміщення і лузати соняшникове насіння. Для інших – іти по парку і просто верещати, вживаючи нецензурну лексику. Ще для когось – вкрасти якусь дрібничку в магазині. Або ж обманути, не договорити, перекрутити або бути учасником якоїсь, можливо, навіть маленької афери. Хто ж є тим, хто визначить кордон нашої совісті? Де ця ж правда? На нас впливають різні чинники, культурні аспекти, наші принципи життя, наш світогляд, наше виховання. І кожен має свою правду. Ну, ми так рахуємо. Істина, правда записана в Біблії.